привіт. Продовжую розбудовувати свою, скажімо так, альтернативу. Ось у мене є така лавка і декілька незадіяних панелей. Ось каркасик. Панельки ось такі. Як видно, 150 Вт. Якщо кому буде цікаво, прочитайте 21 вольт. Це на 12 вольтову систему. Ось їх у мене тут три штучки стоїть. Раніше вони у мене були там встановлені на даху. Отут з краю. Але потім, як панельки замінив, то вони вже, ну, скажімо, ціле літо лежать без діла. Вирішив їх встановити ось тут. Зверху ось так. Накриття таке. Уже ось варю каркас. Ну і буду встановлювати. Ці панельки в мене будуть йти на зарядку лужних акумуляторів і на споживання моїх, скажімо, або на опалення можна їх буде кинути, або ж на освітлення. Примірочні роботи буде це виглядати приблизно ось так. Ну, від дощу захищати не дуже буде, але від літнього сонечка, думаю, захищати буде. Ось так поки що прив'язався стропою, виставив однаково відстань по 35 см. Ну і ось так це виглядає. Ну що, поприварював, зробив ось такі укосинки, одна з цієї сторони, одна з такої сторони, і також приварив тут центральну точку. Виглядає все досить міцно, шатається все разом, але там і стовпчик він не забетонований, а просто, скажімо так, закопаний в землю, то його трішки протрамбував і все. Ну так, зараз це все пофарбуємо і вже потім буду встановлювати сюди панельки наверх. Ось такий вигляд має з цієї сторони, откуда буде світити сонечко. Я думаю, тут міцності вистачить. Ось така укосинка і до труби. Ну все, зараз будемо фарбувати і вже потім встановлювати панельки. Встановив сонячні панельки. Ось так це тепер виглядає. Закріпив на болтики. Ну, має стандартна система кріплення. Ось так це все так буде. Залишається тільки підключити. Ось взяв ось таку трубу. 32-го. І в її буду заводити кабелі. Поки що нічого не заводив, але це вже було трошки пізніше. Головне було встигнути до дощів все закріпити. Ну і зараз покажу ще з-під низу. Ну а так виглядає зі сторони лавки. Тепер і накриття буде від сонечка. Ну і в принципі від дощика теж буду захищати. Трошки грязнувати, треба помити, так як вони стояли на землі. Поки що виглядає так. Ось конектор виведений, підключимо. Але це вже буде пізніше і буде у мене така міні-електростанція.